Вануату потребує гуманітарної допомоги та додаткових сил у подоланні наслідків циклону, що приніс руйнування. Знищено домівки, школи та сільськогосподарські угіддя. ООН повідомляє, що кількість загиблих становить 11 людей. Це менше, ніж повідомлялось раніше. Але кількість жертв може зростати, адже серйозність ситуації не оцінена до кінця. Міжнародна допомога змогла дістатись лише деяких островів. Приблизно 3 тисячі людей залишились без даху над головою через циклон. Австралія та Нова Зеландія надали літаки для обстеження постраждалих територій і намагаються збільшити допомогу.